Від спортивної гімнастики до лижної акробатики. Гостя нашої студії у спорті з п'яти років є майстром спорту України міжнародного класу. Взяла участь у чотирьох Олімпійських іграх. Сьогодні вічнавіч говоритимемо із Ольгою Полюк. Олю раді вас бачити вдома і в нашій студії. Олю насправді навесні. Закінчився змагальний сезон, зокрема, сезон купування. Етапів Кубка світу 2022-2023. Я так розумію, що він був надто насичений, передбачав кілька етапів. Географія дуже широка. Думаю, ви теж про це нам сьогодні розкажете у студії. Скажіть, будь ласка, коли ви повернулися додому? Що зробили найпершою справою? Найпершою справою захотілося поїсти чогось такого домашнього, смачненького. Це борщ, вареники, те, що більше всього полюбляю? Ну і ж побачити рідних, це. Першим, першим ділом завжди побачити рідних і відчути цю таку домашню сімейну атмосферу. Я так розумію, зв'язку з тим пов'язано, що дуже мало часу є для того, аби приїхати додому між змаганнями, між навчально-тренувальними зборами. Так, зимою в нас дуже насичений такий період. І ми вдома буваємо буквально по декілька днів і потім, може місяць-два взагалі не заїжджати додому. Тому так, цих пару днів вони завжди такі дуже-дуже насичені і кожна хвилина на вагу золота. є у вас такі певні, можливо, так своєрідні ритуали, які вдома ви виконуєте, певні, можливо, такі традиції? Ні, просто як в мене в мене велика родина, тому поки я всіх побачу, поки сестер, племінників, похресників. І ну, маму першим ділом, да, то, якби, оце, оце такі ритуали. Зі всіма сходити, там, може, на якусь каву, в гості, щось поговорити. Тому це саме таке основне в мене. Приємності, я б сказала, так? Так, так, так. А насправді, якщо ми будемо говорити взагалі про спорт і про Україну, то певно, що дійсно три останні роки були для нас доволі непростими: це і рік ковіду 19, повномасштабна війна. Якими загалом ці роки були, зокрема для лижних акробатів, для вас особисто? Я думаю, для всіх спортсменів вони були такі дуже важкі. Ну, в першу чергу, морально. Тому що коли почався ковід, відмінили всі змагання. У багатьох не було можливості тренуватися. Там зали були закриті, виїзди за кордон закриті. Це був такий дуже важкий період. Олімпіада, ніхто не знав, буде, не буде, перенесуть, на коли перенесуть. Навіть вже ну, бувало таке, що там залишається зовсім трохи часу, і ми все одно думали, чи буде вона точно, чи не просто так це все ми робимо. Тому ну, такі важкі морально періоди. Ну а війна це взагалі. Ну, Прошли рік, я пам'ятаю, як почалось, ми всі зізвонювалися з нашою ну, командою між собою. Ми навіть не говорили за те, що як там далі спорт. Ми всі розуміли, що спорт це навіть не на десятому місці, а на якомусь там десь в кінці. І про те, що буде там якесь фінансування чи якісь можливості, ми навіть за це ну, не думали. Але вийшло так, що трошки пройшло часу. Нам почали дзвонити з різних країн, що ми хочемо вам допомогти. Швейцарія і Сполучені Штати дуже нам ну прям дуже дуже допомогли. І Штати, і Швейцарія літом повністю закрили нашу літню підготовку. Тобто, тобто вони прийняли нас, ми тренувалися безплатно, житло також майже було безкоштовно, і вони абсолютно у всьому помагали. А швейцарці ще й дуже багато зібрали гуманітарної допомоги і. Я не пам'ятаю точно, ну, 4 чи 5 разів привозила дуже багато допомоги. Але ну, ці всі моменти да, морально. І за цей період я не один раз думала, що, напевно, треба закінчувати вже. Ну, який спорт в такі моменти. Але якось вирішувала, що, напевно, треба робити те, що я краще всього вмію в ці моменти. І отак от я залишалась. і от, е, до цього періоду так і, скажімо, дострибала. Олі, ви говорили про те, що ви зізвонювалися так зі збірниками України. Це говорить про те, що дійсно вони з різних куточків України. Це Хмельницький, рівне і не лише. А є ті спортсмени, які з тих територій які зазнали ну, великих ушкоджень? Ну скажем найбільших ушкоджень – це спортсмени з Миколаєва. Тому що до них було найближче. Ну і Київ також. Тобто в них була така сама проблема, щоб виїхати на той, ну, в перші дні з тих територій, тому що було і небезпечно, і вони не знали, чи зможуть виїхати ну, в безпеці, тому що і були затори дуже великі, і обстрілювали. А інші спортсмени також ми зізвонювали з когось там, однієї дівчини, тато на війні, також ще одного хлопця. Ну, такі якісь моменти. Там в Івано-Франківськ дівчинка жила близько біля аеропорту, там якраз перший день обстрілювали. Ну, от всі питали якісь такі от моменти, так а підтримку надавали, можливо? Телефонували, приїжджайте до нас, або, можливо, в мене є друзі, які можуть прихистити. Тобто, було об'єднання цієї спортивної сім'ї, родини? Так, воно було навіть набагато більше, ніж я очікувала. Ну, в Україні це так, тому що там ну кожен до кожного так міг приїхати, але навіть більше ця підтримка була за кордону. Мені писало, я не знаю, від скільки країн навіть ті люди, з якими ми там просто, ну, просто ледь знайомі, можна сказати, або вже давно не спілкувалися там, ще може в дитинстві займалися спортом. І, от вони писали, що якщо треба, приїжджайте, ми все допоможемо, будете в нас жити. Ну, це було напевно, оце більше всього і підтримало в цей період, коли ми побачили, скільки в нас є підтримки. Що все ж таки стало визначальним, а не прийняти ті пропозиції від тих знайомих і тих людей, які пропонували свою допомогу, що вирішили все ж таки залишитися тут в Україні. Ну навіть не знаю, хотілося все-таки Хмельницький було небезпечно, да, але все-таки ну не так, як там в Києві, чи десь там ну, Херсон, так чи весь схід. Тому якось хотілося тут бути зі всіма українцями, хто залишився, да, якось підтримати. А вже ж ми потім літом поїхали на підготовку, і мене не було літом. Але оцей такий самий, скажем, перший місяць, важкий півтора, навіть я перебувала тут і ну не хотіла уїжджати. Я знаю, що навіть під час змагань ви кілька разів в інтерв'ю наголошували. А ви думками все ж таки тут в Україні і на малій батьківщині вдома. А вже ж в нас. Кожен ранок починається з новин. Тобто ти просинаєшся, я думаю, як майже кожен українець, ти е, заходиш в інтернет, читаєш новини, що там трапилось. І навіть якщо ти там десь щось упустив, на сніданку хтось з команди тобі обов'язково розкаже якісь основні новини. Тобто, ми це все обговорюємо, тому що ну, ми в курсі. І бувало, отакі пару моментів, коли були такі прям, ну, дуже сильні обстріли, то. Ну, Важко було в ті дні тренуватися, але слава Богу, вони попадали більше на тренування, а не на змагання. Тому так. А, попри все. Наші спортсмени демонструють результати. Вони долучаються до змагань, тому що розуміють, що важливо заявляти про себе. Дійсно, і цю стійку позицію ви також заявляєте про те, що українські спортсмени мають показувати результат, і водночас не має бути на змаганнях країна агресорки. Я пам'ятаю ваші перші дописи у Фейсбуці. Зокрема, теж про це наскільки дійсно зараз важливо оцю таку думку і тримати, і в міжнародній і в європейській спільноті що не місце, зокрема російським спортсменам на. Таких стартах? Так, я вважаю, це дуже потрібно постійно робити, нагадувати, тому що е, це в нас війна, да? ну, тобто її немає там в Штатах, її немає, в Швейцарії, ще десь немає. І люди, а вже також слідкують за новинами, але коли їх не стосується саме їх, це воно трошки притупляється, воно не так сприймається. Я думаю, всі це розуміють. І коли ми виставляємо якісь дописи про очередний обстріл, ми нагадуємо цим. І це, ну, це постійно робити постійно. І от мене дуже багато спортсменів питало з різних країн, як я ставлюсь до того, що ну, чи потрібно, чи не потрібно допускати. А вже ж я кожен раз казала, що ні, не потрібно. Дехто е, от, на останньому, якраз на останніх змаганнях, на Кубку е, мене американська спортсменка питала: Ти як вважаєш? Я кажу, ну, а вже ж я вважаю, що не потрібно. Вона каже: ну, я також так вважаю, каже, я не можу зрозуміти, чому не всі для не для всіх це якби очевидно. Я кажу, ну для я, в мене така сама думка. Так були ну, спортсмени, тренера, які запитували, скажемо, ну так, ми розуміємо, але ну можливо, вони ж не винні, і ми пояснювали всю цю ситуацію, і це ну це потрібно робити. Відкривали очі, так, скажімо, так, тим, так. так то так. Шість етапів Кубку світу 2022-2023. двадцять Відрадно, що відзначився в загальному заліку 21-річний наш українець Дмитро Котовський. Скажіть, будь ласка, яка насправді та атмосфера панувала на цих кубках попри усе? Яким чином відбувалось налаштування, і як на який був все ж таки настрій змагальної команди, тому що спортсмен є спортсменом, який дійсно прагне до перемог до того, щоб показувати, що Україна теж бореться, і ми це робимо але на спортивному фронті? Так, у нас був такий дуже, скажем, бойовий настрій на це все, тому що. Ну, по-перше, в нас дійсно дуже хороша команда і дуже сильна. І зараз молодь у нас дуже сильно підтягується. І вони всі для них це були там такі, скажімо, одні з перших да, таких змагань, і вони дуже хотіли показати результат. Дмитро взагалі дуже талановитий, і в нього це, я не пам'ятаю точно, десь можливо третій сезон на, ну, на дорослому рівні. І ну, він. Дуже швидко увірвався в цю, скажем так, еліту фрістайлу, і ми за нього були дуже раді. Коли він виграв етап в штатах, сполучених штатах свій перший етап Кубку світу, він виграв. Він виграв з дуже таким складним стрибком. Це здається по сумі балів. По, ну, за, за один стрибок це найвища в Україні оцінка. І ми були дуже за нього раді. У нас така прям ейфорія перебувала. І навіть його на п'єдестал то виносили на руках, так скажемо. Він був з прапором. Ну дуже дуже гарна була атмосфера. Всім це дуже сподобалось. І якби ми його підтримували, він нас підтримує. Ну, взагалі, в нас дуже хороша така дружня атмосфера. Ну і взагалі це рік для нашої, нашої лижної акробатики фактично віде в історію, тому що вперше наша збірна завоювала бронзову нагороду на чемпіонаті світу саме у командному, скажімо так, змаганні. Ось тоді я пам'ятаю, що геть були вигуки Слава Україні. слава! Чи можете ви пригадати, чи багато людей вигукували, скандували Слава Україні? І яка тоді була атмосфера серед глядачів? Наскільки вони підтримували тоді нашу збірну? Атмосфера взагалі в Грузії була дуже класна. Тобто, коли ми туди їхали, ну я ще ніколи там не була. І в мене була така трошки думки там, все-таки проросійська влада, наскільки я знаю. І в мене були такі трошки ну, сумніви, коли ми туди приїхали. Я побачила, що люди дуже сильно нас підтримують. Там все в українських прапорах. Стрічки, там якісь вся символіка, дуже багато української символіки. Люди, коли бачили, що ми в українській ну, в українській формі, до нас багато підходили, просто говорили, ми за вас. І тому, коли ми на змаганнях зайняли це третє місце, ну, ну мені здається, нас підтримували найбільше. Хоча ми були треті, там не перші, не другі. Нас підтримували найбільше, в нас було таке відчуття. А атмосфера, якщо чесно, коли ти на змаганнях на підесталі, ти якісь такі трошки, ну. Задоволений, щасливий і в Ейфорії, ти сильно взагалі не думаєш, ти просто кайфуєш від цього, а усвідомлюєш вже більше якби ну, пізніше. пізніше. так-так-так. Олю, повно, ті, хто стежить за спортивним життям, зокрема за фристайлом, можуть помітити те, що ви останнім часом завжди виступаєте в захисному шоломі із символом України: це або прапор, або тризуб. Коли цей процес, можливо, розпочався, тому що фактично це вже стало вашою своєрідною фішкою, якщо можна так сказати. Так. У нас колись ще давно було на формі, в тій, що я змагаюсь, на одному рукаві герб, а на іншому прапор. Потім нам почали робити екіпіровку, що воно тут все пише. Ззаду пише Україна, а тут, ну, скажімо, символи, да, якісь. І коли ми виступаємо, під номерком цього не видно зовсім Ну, ніяких опізнавальних знаків. І тому я вирішила, ну, шолом це саме таке місце, де можна побачити. І так я собі ну, знайшла такі наклеїчки, наклеїла. Ну, мені це дуже подобається. А зараз, так якщо плюс війна, коли вже багато хто ходить з стрічками, ну це взагалі. Це такий, скажем, маленький талисманчик мій на змаганнях щось українське. Олі, якщо ми зупинимось на виді спорту, напевно, дуже часто вас запитують про те, як так обрали екстремально, небезпечно, хоча і видовищно, водночас політ фактично який триває кілька секунд. От за ці кілька секунд, ви думаєте суто про те, яким буде результат, чи думки зовсім інші? А в самому стрибку ти думаєш за те, щоб виконати все вірно. Ти не думаєш там наскільки балів я зараз пригну чи як там краще. Ти ну ти тільки зосереджений на виконанні правильного правильних рухів, все, щоб зробити так, як потрібно. Тобто, ти не думаєш, а я тут зараз роблю трошки так. За це я отримую більше балів, чи там щось в тебе є конкретна задача. Ти їдеш на трамплін, думаєш за цю задачу і виконуєш її так. А чути зазвичай за кулісся, таке особливо цих е, трансляцій онлайн, коли тренер каже обережно е, рівніше чи ще такі там є певні нюанси. Е, е, допомагає це? От Зорієнтуватися, так, тренер зазвичай кричить, по тому, що ну він, він дивиться зі сторони, чи багато висоти, чи мало. І відповідно, якщо багато, він кричить розтяни. Тобто ми в повітрі можемо там трошки більше руки, ну розтягнути стрибок. А якщо мало, то навпаки, ну, скоріше, скажімо, згрупіруватися, підкрутити і щоб стати, щоб ну. На ноги приземлиться. Тобто він е, збоку дивиться так, і він огіль... коригує, коригує на да, такий нас ну, коригувальник. <гум> е, Олю і в мене інформація, можливо, ви мене відкоригуєте також, що швидкість, яку набирає спортсмен під час стрибка, сягає понад 60 кілометрів за годину. Висота понад 10 метрів. Що передусім на початку виступів вас лякало, якщо можна сказати, що лякало найбільше? Все ж таки, це ось та висота, яку ви набираєте? Чи все ж таки та швидкість? Швидкість. Взагалі, я висоту, можна сказати, це, це моє, я її обожнюю, тому на висоті мені ніколи не страшно. А от швидкість трошечки це не моє, і тому так, швидкість для мене більш. Тобто, доїхати до Трампліна складніше, ніж коли ти вже вилетів і почуваєшся як вдома. А на рахунок швидкості, так. на... Різна швидкість для різних трамплінів. наприклад, І також для кожної людини вона може бути трошки відрізнятись. Мені для подвійного стрибка потрібна швидкість 55, 56, 57, а на потрійний навіть ще вище, там 63 до 65. Тому також у нас є ще один коригувальник, який стоїть наверху перед стрибком. Він міряє нашу швидкість і виставляє потім так встань нижче, встань вище. Якщо вітер почався, також він коригує. Якщо там щось там трамплін, якщо жарка погода, трамплін потаяв, також треба вище піднятися, щоб трошки це було. Так що так нас ну, є люди, які цим займаються і які думають за це. Попри те, що швидкості ви фактично боїтеся, це не зупинило вас познайомитися і вже професійно виступати в цьому виді спорту. Що хто надихнув, все ж таки оцей процес продовжити, тому що спочатку була спортивна гімнастика, яка ну, фактично ну, насправді відмінна від лижної акробатики. Воно якось все вийшло спонтанно, в мене не було такого, що там. О, я там хочу кудись перейти. Я собі просто займалась гімнастикою, і в мене, в принципі, вже був у гімнастиці мій такий потолок. Я виконала майстра спорту, але ну, щоб попасти в збірну, ну, мало, дуже мало було шансів. І я думаю, що якби я залишилася в гімнастиці, я б там, може, ще рік-два прозаймалась і ну, напевно би вже закінчувала. І якраз в цей момент на змаганнях мені запропонували, що. Ну, Є такий зимовий вид спорту, він, там акробатична підготовка потрібна, чи не хочете спробувати. Ну, Я так подумала, я спорт дуже любила, причому різноманітний. Я завжди з дитинства любила дивитись Олімпійські ігри, і літні і зимові. І фрістайл я бачила, і я так щось ну, здалеку пам'ятала, яке воно, але я не, була, не знала прям точно, що там і як потрібно робити. Але я подумала: ну чому ні? У мене хороша фізична підготовка, в мене є акробатичні здібності. Тобто треба стати на лижі і спробувати. Мені так мені так і сказали, що ми тебе поставимо на лижі, навчимось кататись, і ти спробуєш. Тобто ніхто там не казав, що ти там прям мусиш. Стрибати одразу там з чи тройного трампліна. Тобто це все йде поступово. І так і вийшло. Мене поставили на лижі. Спочатку це були сальтові стрибки, потім двойні, потім тройні. Воно все йде, воно здається страшно зі сторони. Але коли це йде, скажімо, крок за кроком, етап за етапом, ти навіть не відчуваєш цього такого. Тому так. Але взагалі спорт це не ну, в нашому спорті бояться всі. А спорт це більше. Про якби подолати ці страхи, там, якісь лінь свою, чи ну, якісь такі моменти. Спорт це не те, що там ти прям це робиш, тому що тобі прям це все дуже легко дається. Ні, зазвичай це дається дуже важко, але це про подолання цих таких складнощів. Ну і, і це... страхів в тому числі. І, певно, цей адреналін, так який так. часом і так, так б'є так. через край. Так. А тоді ви тренувалися у рівному, так на початку. Потім це було вже тільки за кордоном. А, так, на початку ми тренувалися більше в залі, більше міняли, скажімо, мене були акробатичні. Навики, але їх треба було трошки змінити, підлаштувати під фрістайл. Тому це була більш батутна підготовка, і тоді не було таких можливостей ну, так часто. Зараз, нас, наприклад, ми маємо три, іноді навіть чотири збори на, літ... ну, на літню підготовку, саме на трампліни літні. А в той період часу в нас був тільки один збір. Тому ми мали максимально підготувати, щоб цей збір прям, прям видавити все, що ми могли з нього. Ви кажете про те, що ви раніше Дивилися на Олімпійські ігри, але разом з тим ви стала, стали однією з небагатьох, хто взяла участь в чотирьох Олімпійських іграх. Емоції на кожних іграх вони відрізняються. Ну, напевно, найтакі найяскравіші емоції все-таки були пер на перших іграх. Але так, кожна Олімпіада вона особлива, це, скажімо, це такий чотирирічний труд. Який ти приїжджаєш і маєш ну показати там результат, відібратися туди, потім результат показати? Тому так це скажем, ну це не просто змагання, і це це дуже важко описати. Це розуміє тільки напевно той спортсмен, який готується все життя, і їде туди. Так що так знаєш, що жартома кажуть. Ви хіба що не побували там, де є льодовики? Це говорить про те, що географія дуже величезна за всю спортивну кар'єру. А можливо, які країни більше вразили або куди хотіли б ще завітати? Знову можливо. Так, ну в Європі, в Штатах, в Канаді і в Азії, ну в Китай, Корея в нас дуже часто відбуваються змагання, тому ці країни в нас ну багато раз ми їх відвідували. Також я була не по спортивній частині, не на змаганнях, але в моїх друзів з Австралії я відвідувала Австралію, і так, оця країна мене, напевно, вразила найбільше. По-перше, ну, вона дуже відрізняється. Так? Природа дуже гарна, і що мені сподобались люди. Такі дуже, дуже відкриті, дуже щирі. Дуже часто в мене виходило так, що просто я йшла там десь містом, і до мене хтось просто починав говорити, знайомитись. Ну, це мені дуже сподобалось. Також мені ще дуже подобається Швейцарія своєю природою. Це і літом, і зимою, гори, озера ну дуже гарно. Так, це дві країни, які б я відмітила. Олю, я дякую і на завершення програми хочу, щоб ви долучилися до короткого бліцопитування, якщо ви не проти. Так, добре. Дякую. Е, отож, якщо лижна акробатика, то а, можливо теніс. Мені подобається. Я їм ну, ніколи не займалась, так пару разів спробувала, але я би хотіла, можливо, після спортивної кар'єри, щоб підтримувати форму, то трошки займатися. А, якщо фотосесія, то яка? Спортивна або сімейна. Добре. Борщ чи вареники? Це важкий вибір, тому що я дуже люблю і то і то, але напевно, борщ. Кросівки чи підбори? Кросівки, однозначно. І про що мрія, Оля Полюк? Я думаю, зараз мрія одна у багатьох це щоб закінчилася війна, щоб настав мир і наша перемога. Щоб військові змогли повернутися до своїх сімей, ну, і щоб ми просто спокійно могли ну, жити далі, там, подорожувати, працювати, не задумуватись над цими сиренами чи прильотами. Я думаю, так. Тобто зараз мрія одна перемога, а далі все інше. Олі, тож бажаємо, щоб і ваша мрія, і мрія кожного українця обов'язково здійснилась. Шановні глядачі, нагадуємо, що в ефірі була програма Віч на віч. Бережіть себе. І Україну.